Добрий вечір, дорогі друзі! Ми щиро вітаємо шановних вчителів і батьків, наших гостей і всіх, хто прийшов на свято випускного вечора НВК гімназії номер 11. Сьогодні останнє шкільне свято для наших випускників. День їхнього прощання з дитинством. Випускний вечір. Скільки в ньому спогадів, мрій, сподівань, радості і смутку. Позаду залишилася протоптана стежина до шкільного порогу. І до болю знайома мелодія шкільного дзвінка. Попереду незвідана даль. З хвилюванням і цікавістю вдивляються в цю далечінь випускники 2017 року. Гордістю і тривогою сповнені погляди їхніх батьків. Тож прийшла пора запросити до цієї святкової зали тих, кому присвячується ця подія, заради кого ми всі тут зібрались, для кого цей вечір – перша сходинка у самостійне життя. Ще мить і до нас увійдуть ваші подросліші діти, учні та друзі. Зустрічайте випускників 2017 року НВК гімназії номер 11. Spend it like no other.
Thank you.
Родину збирає, і гімн наш, і прапор поєднує думу, надію дає. Бо символи наші дорожчі за злато, вони небо і сонце, що вранці встає. Святковий вечір, присвячений врученню атестатів про загальну середню освіту випускникам НВК гімназія номер 11 оголошується відкритим. Зачекай, дитинство, зачекай, не спіши від нас в далекий край. А ти кричиш дитинству, зупинись, а ти його благаєш, повернись. Воно сміється лагідно тобі, я повернусь до тебе у вісні. Час, як швидко він плине, не наче вчора, перший рік. Перший крок. Перша посмішка. Перше слово. Перша радість успіху. Найперше, 1 вересня. Хвилювання під час першої контрольної роботи. Перше кохання і перший поцілунок. Перша перемога. А давайте пригадаємо, з чого все починалося.
Я думаю, вам не важко було вгадати у цій малечі наших випускників. Довгих 11 років вони йшли до цього дня, долаючи перешкоди і радіючи перемогам. І нарешті їх працю оцінено. Підтвердженням тому є атестат. Для привітання та вручення атестатів про повну загальну середню освіту запрошується директор НВК гімназії номер 11 Рева Наталія Васильівна. Ось і пройшло тих довгих 10 років, яких, мабуть, ви всі чекали цього сьогоднішнього вечора, так? Коли прийшли до першого класу. Для мене ви, оті маленькі шестикласники, яких я побачила на своєму уроці географії. І сьогодні я бачу вас таких дорослих, таких красивих, таких веселих і усміхнених, адже ви досягнули своєї мети. В історії нашої гімназії ви будете золотим випуском, тому що ви примножували її історію, залишили тут свій слід, адже серед вас багато переможців предметних олімпіад, переможців спортивних змагань, творчих конкурсів. Тому кожен, проявляючи свої здібності, творив історію нашого закладу. За що я від імені педагогічного колективу говорю вам сьогодні велике спасибі. Хочу сказати, що наше життя, яке для вас сьогодні починається вже доросле життя, да? Тобто ви вже робите сьогодні в ньому перший крок. Я думаю, що воно оціне всі ваші здібності. І кожен із вас знайде свою нішу і принесе користь нашій державі, адже ви – наше майбутнє. І на вас велика надія, адже саме ви будете творити ті добрі справи, які так необхідні нашій країні. Хочу сказати сьогодні особливі слова вдячності вам за те, що ви все-таки пережили цей довгий місяць з моменту останнього дзвоника до сьогоднішнього дня. Важкий випробувальний термін – це здача зовнішнього незалежного оцінювання. Ви не осоромили наш заклад, ви показали свої хороші результати, і я думаю, що вони стануть вам всім да, в пригоді. Деякі з вас будуть вступати у вищі навчальні заклади за кордоном, де не потрібне зовнішнє незалежне оцінювання, але ви все одно попробували свої сили і побачили, що все-таки гімназія дала вам знання. І підтвердженням цьому є сьогоднішній документ, да, це атестат. Хочу сказати, що сьогодні на прийомі міського голови четверо наших випускників отримали медалі. І це також історія нашого закладу, адже не всі школи там сьогодні були присутні. Тому я хочу поаплодувати і, знаєте, от низько вклонитися перед вами, ті, хто, можна я так скажу, в нашім сімейнім колі відпахав ці довгі 11 років. Так, тому щиро вам дякую. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Драгун Єлизаветі Станіславівні. Нагороджені золотою медаллю за високі досягнення у навчанні. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Чумаку Михайлу Сергійовичу. Нагородженому золотою медаллю за високі досягнення у навчанні. З ним можна спілкуватися на будь-яку тему, що свідчить про його ерудицію, начитаність та всебічний розвиток.
Не маю такої сфери, де б Михайло не був обізнаний. Маю власну позицію, яку ґрунтовно доводить. А так, що Михайло дуже амбітна людина. А для мене Міша незамінний помічник. Вручається Захоровській Діані Олегівні, нагороджені срібною медаллю за досягнення у навчанні. Діана Вождь – швидка допомога та совість нашого класу. Вона створена з протилежностей, сильна воля та тендітна душа, твердий погляд, але легка посмішка, чоловічий характер, але жіноча привабливість. Думаю, що президент України ще не знає, яку сильну конкурентку для його виростила наша гімназія. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Литвин Яні Володимирівні, нагородженій срібною медаллю за високі досягнення у навчанні. На поверхні та увага, з якою Яна відноситься до всього, гідна поваги. Друзі поруч з нею почуваються комфортно та надійно. Вона чуйна та турботлива. Працездатність, пунктуальність, старанність – це все поєдналося у цій дівчині. Яна завжди бореться за найскладніші завдання та з успіхом їх виконує. До того ж, Яна дуже талановита. Роль у її виконанні ми будемо довго пам'ятати. Світу вручається Грейсі Ганні Михайлівні. Коли батьки вперше привели Анечку на перший дзвонок у перший клас, вона гірко плакала. Можливо, вона плакала тому, що попереду були 11 важких років. А може від радості, бо ще з нею мучитися будуть всі ті, хто стоїть поруч. Це залишиться загадкою її біографії. Але ці 11 років минули. І Аня стала тендітною і скромною дівчиною з бездонними очимами. Вразлива, чутлива, маленька казкова фея, що заблукала у цьому складному та незрозумілому світі. Але доброта і велич її душі допоможуть їй розв'язати будь-які задачі цього світу. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Адаменко Юрію Геннадійовичу. Полягає завжди на власній думці, яка часто відрізняється від інших. Музика в стилі рок його захоплення. А ще Юрій має талант до малювання. Його майбутня професія теж надзвичайна. Я впевнена, що одного дня ми будемо сидіти у літаку з гучною мовою, якого лунатиме. Вас вітає команда літака Адаменко Юрій. Гореній Марині Дмитрівні. Чарівна, ніжна, тиха та спокійна. Коли вона йде, здається, що легка хмарка з довгим пухким волоссям пливе у небі. Ніколи не здається, але не знає, що в неї на думці, бо в очах її цей надзвичайний світ та ключик від цього світу. Марина сховала в скринцю, яку відімкнути дозволить тільки чистій та чесній людині. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Гунченко Катерині Андріївні. Катерина також нагороджується похвальною грамотою за особливі досягнення у навчанні. Але ми рекомендуємо президенту. Катерина, я вважаю, що during last year you was a member of our group and your big crazy family. Thanks for your helpness and understanding. Катерина – це дівчина, що легко війшла у наш клас. Хоча справжня причина була бажання Катерини потрапити у групу до Тамари Олександрівні. Але я дуже рада, що так сталося. Це найдоросліша у класі дівчинка, але не за віком, а за поглядом на життя та вмінням завжди знаходити правильне рішення у будь-якій ситуації. Катя – це ураган і легкий вітерець, водоспад та спокійне джерелко, з якого хочеться напитися теплої або прохолодної та чистої води. Її душа чиста, вона як сонячний промінь, який може або зігріти, або спалити. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Бероєву Валерію Султановичу. Має
харизму, яка робить його неповторним та цікавим. Захоплення історії привело його до перемог в олімпіадах. Акторський талант Валерія можна розглядіти неозброєним оком, а кількість зачісок Валерія важко прорахувати. Про кого знає каже, яка знає все у нас. Жодна подія в класі не обходиться без його участі. Сьогодні також ми зможемо насолодитися його талантом. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Дегтяр Ярославі Євгеніївні. Дівчинка із сапфірними очима. В минулому році хлопці нашого класу визнали, що у Ярослави найкрасивіші очі у класі. Якщо б я була режисером і знімала би фільм «Війна та мир», я би запропонувала цій дівчинській роль Наталі Ростовій. Бо вона така ж, трошки грустна, спокійна, чиста, вразлива. Це дівчинка, на яку хочеться дивитися і милуватися. Хай тобі щастить! Симбіоз економіста та проповідника, філософа та мислителя. Пришир його очей завжди щось означає. Гострий розум, гострий погляд, гострий язик. Він може швидко порахувати, з якого точки зору будь-яка подія, що відбувається в нашому класі, вигідна, а з якої невигідна. Та з впевненим обличчям втюхувати це у розум однокласників та вчителів. Симпатичний, впевнений в собі, розумний, у дитинстві мріяв стати президентом, а асоціює себе із Мартином Іденом та Доріаном Грієм. Атестат про повну загальну середню освіту вручається Бобир Катерині Максимівні. Катерина також нагороджується